Рівному вирішили долю парубків, які відправили батька двох дітей на той світ. Моторошна знахідка на закинутій фермі та вибуховий привіт поліцейському. Це чергова частина. Я Лілія Налапка і далі коротко про головне. Посилення кордону. Правоохоронці п'яти областей проводять спецоперацію «Полісся». Побутова хімія замість солодощів. 11 дітей отруїлись у школі. Та вирок вбивці. Як покарали скульптора з Острога. Україна змушена терміново посилювати охорону свого рубежу. Відтак у всіх п'яти областях, які межують із Білоруссю, розпочалась спецоперація «Полісся». У ній беруть участь усі правоохоронці. Нині прикордонні наряди збільшені, а ситуацію контролюють за допомогою сучасної техніки. Детальніше у сюжеті далі. Штучна міграційна криза, яку створила Білорусь на кордоні з ЄС, змушує Україну посилювати охорону рубежів. Українська-білоруська межа – це понад 1000 кілометрів, 218 з яких на Рівненщині. Це міжнародний пункт пропуску Городище. І саме тут відбулись масштабні навчання правоохоронців. За легендою, в лісі помітили групу нелегалів, які переховувались. Мігрантів виявили за допомогою аеророзвідки. Поліцейські заблокували їх рух та доправили до пункту тимчасового перебування іноземців. Головне – це взаємодія і робота в одному штабі, злагоджена робота між всіма підслужбами, підрозділами, не тільки системи МВС. Сьогодні у нас присутні представники Збройних сил та безпосередньо територіальної оборони, у нас присутні представники Служби безпеки України. І тут питання якраз в взаємодії і злагодженій роботі, обмін інформацією і реагування на ситуацію, оперативне реагування на зміну в оперативній обстановці. На території п'яти областей, що межують з Білоруссю, розпочалась спецоперація «Полісся». Відтепер увесь державний рубіж відпрацьовуватимуть нацгвардійці, військові, поліція та прикордонники. Головна задача спецоперації – не допустити ймовірного прориву українського кордону нелегальними мігрантами. Такі навчання проводять щоденно на всіх пунктах пропуску, а також ділянках, які захищені найменше. Якщо будуть летіти коктейлі Молотова, каміння, якісь кирпичі і так далі, ми будемо стояти на місці і не будемо відступати назад. Наша задача – стримати опір. Прикордонники посилюють свої позиції, встановлюють вздовж кордону колючий дріт. Армована стрічка наносить серйозні рани і повинна стримати небажаних гостей. Тут є і болото, є і ліса, є і польова місцевість. Є державний кордон, перетинає залізнична колія і пункти пропуску, відповідно, автомобільні дороги. Службу прикордонники несуть в посиленому режимі. Відповідно, кількість та щільність прикордонних нарядів збільшена. До патрулювання рубежів додатково мобілізували 8 тисяч бійців. Залучили 15 гелікоптерів, 2 літаки. Для оперативного реагування та моніторингу українські прикордонники проводять аеророзвідку. Залучають і авіацію, і безпілотники. Ми моніторимо сугубо ділянку державного кордону. В тил і до ДК. А тим, хто все-таки незаконно перетне межу, буде непереливки. Прикордонники обіцяють, таких людей будуть одразу затримувати. Якщо ж ті поводитимуться агресивно, готові застосувати навіть зброю. Їх будуть затримувати і після затримання повертати на територію Республіки Білорусь. У нас діє договір про реадмісію, а саме повернення іноземців на територію Республіки Білорусь. Якщо будуть якісь інші питання або буде якась неможливість, нелегальних мігрантів будуть повертати на територію сусідньої держави в примусовому порядку. Поки ситуація на україно-білоруському кордоні залишається спокійною, запевняють правоохоронці, і вже готові дати адекватну відповідь на провокації від північного сусіда. Торгівля підробкою продовжується. Із зростанням попиту на ковідні документи шахраї заробляють великі гроші. Так, на Рівненщині затримали банду аферистів, які займались виготовленням сертифікатів та ПЛР-тестів. У ділків знайшли майже сотню таких документів, ціна яких від 2 тисяч гривень до 200 євро. Загалом вилучили понад 150 тисяч гривень у різній валюті. Та відповідати за такий злочин будуть не лише п'ятеро фігурантів, а й покупці липи. Такі злочини, за словами прокуратури, на особливому контролі.
Моторошна знахідка на Рівненщині. Тіло чоловіка із множинними колотими ранами знайшли на закинутій фермі. Виявилось, чоловіка закатували. Більше того, кілька днів він вважався безвісти зниклим у сусідній області. Хто познущався над потерпілим та чи вдалося затримати зловмисників? Дивіться вже за мить у сюжеті. Жахлива знахідка шокувала жителів невеликого села Нова Плашева, що на Дубенщині. На закинутій фермі правоохоронці виявили мертвого чоловіка, якого розшукували вже кілька днів. Із заявою до поліції звернулась його тітка. Це під час виконання службових обов'язків по розшуку безвісті зникло жителя села Гаї Кремнецького району 80-го року народження. Було встановлено двох осіб, раніше судимих, жителів села Гаї Кремнецького району. З'ясувалось, між чоловіками виник конфлікт, та молоді хлопці мали козир, озброїлись кухонним ножем. Ним і забили свого опонента. 15 ударів не дали жодного шансу на життя. А тоді кинули тіло на підводу та відвезли у сусідню область. Заїхали на фарму, вже заброшено. Тіло в бочку викинули. Переховуватись від слідства двоє підозрюваних не стали. Більше того, щойно правоохоронці переступили їх поріг, у всьому зізнались та показали, де лежить тіло. От тільки пояснити мотив кривавого злочину не змогли. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, слідчі Дубенського районного відділу поліції 22-річному жителю села Гаї Кременецького району повідомили про підозру. Відносно 20-річного жителя Тернопіль ще не вирішується питання про правову кваліфікацію його дій та участі у скоєному злочині. Чоловіки і раніше мали проблеми із законом. Їх судили за майнові злочини та крадіжки. Тепер же вони будуть відповідати за умисне вбивство. І з таким багажем мають усі шанси отримати до 15 років за ґратами. Вибуховий привіт для поліцейського. У Рівному знайшли чоловіка, який вчепив гранату на автівку співробітника поліції. Сталося це в січні цього року. Гранату прикріпили до дверцят, але в бойову готовність не привели. Підозрюваним виявився 35-річний житель Рівного. Чоловік раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв. Відомо, що він ніс службу в зоні ООС. Йому вже оголосили підозру та обрали запобіжний захід. Суд задовольнив його частково, призначивши заставу у розмірі 45 тисяч гривень. Підозрюваний сплатив вказану суму і наразі перебуває вдома. Слідчі слідчого управління зібрали достатньо доказів у справі, закінчили досудове розслідування, а кримінальне провадження за обома статтями скерували до суду. Обвинувачений у скоєному не зізнається, зі слідством не співпрацював. Від будь-яких пояснень відмовляється на підставі статті 63 Конституції України. Крім того, на основі зібраної доказової бази поліцейські продовжують проводити слідчі дії щодо особи замовника злочину. Моторошна аварія неподалік села Грушвиця. Автівка злетіла у кювет. Кросовер кілька разів перекинувся, а водій вилетів із салону. Чоловіка, йому було 30, буквально розірвало навпіл. Пасажирка отримала множинні травми, її терміново госпіталізували до лікарні. Нині поліцейські проводять експертизи, аби з'ясувати, що стало причиною цієї автопригоди. У пасажирки 30-річної жительки з села Тараканів Дубенського району медики попередньо діагностували перелом руки та закриту черепно-мозкову травму. Її госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. З'їли побутову хімію замість солодощів. На Житомирщині масове отруєння школярів. Прямо з зашкільних парт до лікарні потрапили 11 дітей. Це учні 5 та 6 класів. За даними поліції, 11-річний хлопець приніс із дому засіб для чищення кераміки та пригостив ним однолітків. Невдовзі після такого частування малюкам стало зле. Їх терміново ушпиталили до лікарні. За фактом того, що у школі не догледіли дітей, відкрили кримінальне провадження. Відомо, що родина хлопчика, який приніс до школи небезпечну речовину, перебуває на обліку у соцслужб через неналежне виконання батьківських обов'язків. Поліцейські встановлюють усі обставини події та перевіряють, хто і в який час мав контролювати дітей, які вживали, які спробували, смакували хімічні речовини. На даний час діти перебувають у медичному закладі під наглядом лікарів.
Поруч із тілом жінки у майстерні творив скульптури. Страшна історія сколихнула місто Острог близько 2 років тому. Там затримали відомого митця та вже екс-працівника місцевого вишу. Знаний в області скульптор і художник намагався вбити свого товариша. Коли ж слідчі розслідували злочин, почали огляд його майстерні, виявили там тіло жінки, яку понад місяць розшукували. До цього часу тривали судові розгляди справи і нині підозрюваний почув свій вирок. Скільки років проведе за ґратами та на що був готовий вбивця, аби ніхто не дізнався про злочин, дізнавались наші журналісти. Лютий 2020 року. На території Національного університету Острозька академія в одному із складських приміщень виявили тіло жінки. Ірина зникла за декілька тижнів до цього. Підозра відразу впала на місцевого скульптора, який працював в майстерні на території університету. Ось чоловіка в супроводі конвоїрів та кайданках заводять до зали суду. Поліцейські та прокуратура зібрали вдосталь доказів вини чоловіка. Віктор Архіпов своєї вини не визнає, обіцяє усе розповісти журналістам після вироку. Зробили в мене серійного маніяка. Ну, я розумію, ви об'єктивністю ніколи не вирізнялися. Можливо, ви допоможете з журналістським розслідуванням. Я дам слізину, наприклад. Чоловік та загибла жінка тривалий час перебували в романтичних відносинах. За версією правоохоронців, Віктор Архіпов у січні 20-го спільно із Іриною розпивав спиртне. Жінка навідалася до скульптора в гості в його майстерню. Там під час словесного конфлікту чоловік завдав удар ножем в груди Ірині. Тіло сховав у вентиляційній шахті та засипав його попелом. Під час досудового розслідування чоловік визнав свою вину ніби для того, щоб отримати кращі умови перебування в СІЗО. Маючи досвід перебування до того, я знав, які умови тут можуть бути. Я по договору з органами, перед тим, як даючи покази, я знав, що я їх буду змінювати. Це, по-перше, моє право. Раз. По-друге, я ставив не свій підпис до того моменту, коли я почав давати справжні свідчення. Віктор Архіпов називав загиблу своєю коханою та музою. Після її зникнення скульптор навіть вдавано допомагав шукати жінку, спілкувався з її родичами та правоохоронцями. Ірину шукали декілька тижнів та все дарма. Вже в кінці лютого 2020 року в майстерню скульптора навідався його товариш. Просив допомогти йому знайти роботу. За чаркою Дмитро поцікавився дивним запахом у майстерні скульптора та запитав, чи бува не тут і знаходиться зникла Ірина, яку шукає усе місто. Я спитав, що за запахи. Він мені сказав, що він додає типу, лак і краска, оце домішки, що додає. Да я його спитав, що чи то не твоя робота, чи може не ти це зробив. І після того у нього почалася вже зовсім інакша реакція, вже він почав нервуватися. Я пішов умитися, і це він вже почав наносити мені ці травми. За таку цікавість Дмитро отримав тисаком 3 удари по голові. Як вдалося втекти від убивці, досі не розуміє. Коли в майстерню до Віктора Архіпова навідалися правоохоронці, скульптор зустрів їх із сокирою в руках. Поліцейські відчули трупний запах та знайшли зниклу Ірину. Віктор Архіпов намагався довести свою невинуватість на поліграфі. Не вдалося. Потім намалював портрет чоловіка, з яким він ніби востаннє бачив загиблу. Правоохоронці з'ясували, що скульптор зобразив давно померлого чоловіка. Зрештою, суд відправив чоловіка за ґрати за умисне вбивство та замах на вбивство. Колегія суддів дійшла висновку про повну доведеність винуватості обвинуваченого у вчиненні інкримінованих кримінальних правопорушень за вище встановлених обставин. Призначити Архіпову Віктору Вікторовичу покарання 15 років позбавлення волі. Дочка потерпілої Ольга з вироком погоджується. За словами дівчини, скульптор щоразу вигадував нові версії того, що сталося. Версії, ось і постійно він вводив слідство в оману, ось ну, постійно обманював і не говорив неправду. Ось тому кожен разу слухати нову версію, якби я вже на це не звертала уваги. Окей, мене останнє запитання. І я погоджуюся з вироком суду, вважаю, що вирок справедливий стосовно Архіпова. Та попри усі докази, скульптор і надалі заперечує свою вину. Зберігаючи духовну свободу і совість, я офіційно заявляю, до вбивства Іри Турчик я не причетний. Я навіть не знаю, хто це зробив. Віктор Архіпов з вироком не погоджується і вже готується до його оскарження в апеляції.
Юні, але невимовно жорстокі. У Рівному вирішили долю злочинного дуету, які відправили батька двох дітей на той світ. Парубки діяли за схемою, пообіцяли продати своїй жертві бурштин, але насправді заманили його у смертельну пастку. Чоловік приїхав до Дубровиці, але продавці одразу на нього напали та в багажнику відвезли до лісу. Там металевим прутом розтрощили череп і забрали $1000, а потім поїхали розважатися. Коли ж протверезіли, спалили машину разом із тілом всередині. За це райсуд присудив юним душогубам усього 10 років. Рідні вбитого цей вирок оскаржили і апеляція погодила більш суворе покарання. Рівненський апеляційний суд пристав на доводи прокурора, що особливо тяжкі злочини проти життя законослухняного громадянина вчинені з корисливих мотивів і за попередньою змовою особами без внутрішніх моральних галів, а тому є небезпечними для суспільства, скасував попередній вирок суду та ухвалив нове рішення, яким засудив обвинувачений до 15 років позбавлення волі кожного. Та не лише такий вирок можливий в українській судовій практиці. Нові віяння працівників Феміди послати на 3 букви. І ви, мабуть, думаєте, що я жартую, бо ж важко повірити, коли в рішенні чорним по білому пише «відправити на». Такий вердикт почув порушник карантину. Підприємець не закрив нічний клуб, його вину повністю довели, та от в 3-місячний термін, який дається на розгляд адміністративної справи, суд не вклався. Тому й постановив провадження закрити та відправити підприємця. Звісно, коли щойно у суді побачили, який фурор викликало це рішення, його видалили із реєстру. Та, як то кажуть, рукописи не горять. Бережіть себе та своїх близьких. Тоді обов'язково побачимось з вами наступного тижня у черговій частині. Бувайте!